собачка Жужа. Була вона хороша, але не посидюча. Любила я її. Пішли якось ми в ліс погуляти. Зустріли ми там вишеньку. Зустріли і черешеньку. Мені вишню, їй черешню. Потім знайшли ми дерево. Було воно красивоє. Називалося яблунька. Поїли чуть-чуть яблучок. Наїлись донестями ми. Потім пішли ми з нею до квітів. А квіти різних кольорів. Рожеві і червоні. Понюхали ми їх усі. Потім нарвали ми букет. Звісно ж, для мамочки. Мама дуже обрадувалась. Потім знайшли ми кроликів. Вони були дуже мілашні. Мама була прям огромезна. А кролички малесенькесні. Були вони і сірі, і білі, і чорні. Спасибо за просмотр. Це була моя пісня про собачку Жужу. Пока.